Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про соціальний проєкт для жінок, який стартує у Дніпрі. В гостях нашої студії – координаторка проєкту «Місто Київ», представниця громадської організації «Елеос Україна» Наталя Гейман, координаторка проєкту «Місто Дніпро», представниця громадської організації «Елеос Україна» Анастасія Перетятько. Вітаю вас. Добрий день. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, що це за проєкт і на яких жінок він розрахований? Дуже рада сьогодні розповідати про цей проєкт, тому що в цій студії ми анонсували як громадська організація «Елеос Україна» дуже багато проєктів, які пов'язані з освітою, освітою жінок, жінок ВПО. Тому сьогодні такий особливий день. Проєкт для допомоги розвитку спроможності, економічної спроможності жінок ВПО та місцевих мешканок, які постраждали від війни в Україні, які не мають можливості на сьогоднішній день працювати в своїх містах, або їхні професії, їхній фах трохи там не відповідає там сьогодні можливостям для реалізації. І от, власне кажучи, ми собі придумали, що варто вже допомогти жінкам отримати нові додаткові професії для того, щоб мати можливість заробляти гроші. А що саме передувало створенню цього проєкту? Які були ідеї взагалі, як до цього прийшли? Це не перший проєкт, який ми робимо подібний, але по навчанню це така вже друга ластівка. Насправді, в 2019 році, на сьогоднішній день він вже далекий, 2019-й, приблизно в цей же час спільно з нашими німецькими партнерами розпочався проєкт, який називається «Я знаю, ти можеш». Це так само проєкт для жінок. Такий мотиваційний, певно, мотиваційний, так. Да. Угу. Проєкт для жінок ВПО, тоді ми орієнтувалися більше на кримських татар і на Донецьку, Луганську області. І от цей проєкт передбачав навчання жінок, як створити власний бізнес. Приходили жінки різні, які вже мали якийсь досвід, якісь кейси, да, по власному бізнесу. Приходили і ті, які загального поняття не мали взагалі, що це таке. Для них проводилися певні там тренінги. Тренінги були з бізнесу, з бізнес-освіти, тренінги були з стресостійкості і такі мотиваційні тренінги. І, власне кажучи, на виході ми мали там в кожному регіоні, а це був на той час Дніпро, Херсон і Київ, здається. Ми мали по три переможниці, які на сьогоднішній день, вже ми випустили, здається, 6 таких бізнес-леді, які на сьогоднішній день є, хто більш успішними бізнес-леді, хто менш успішними. Але, тим не менш, я, наприклад, в Дніпрі можу порадити крамницю квітів, яку відкрила жінка, яка вийшла… Внутрішньо переміщена особа, здається, так? Здається, або вона з Запоріжжя, або вона місцева, щось таке. Угу. Але крамниця працює, не дивлячись на ковідні всякі моменти, не дивлячись зараз на війну, крамниця ця працює. Так само по Україні багато жінок повідкривали пекарні, ну, тобто багато-багато всього. І, власне кажучи, таких було 6 випускниць, і ми подумали, ну добре, з бізнесом ми розібралися, тобто жінкам ми можемо дати цей старт в бізнесі. А щодо освіти, можливо, хтось… Ну, немає такої можливості працювати за фахом в тому місті, куди жінка переїхала з родиною. І от, власне кажучи, з'явилася ідея співпрацювати з освітніми закладами, співпрацювати з великим і малим бізнесом для того, щоб потім працевлаштувати жінок, дати їм нову освіту, додаткові знання для того, щоб вони могли себе реалізовувати. Дуже цікава ініціатива, і молодці ж таке створюєте. Дякую вам за це. Пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, цей проєкт стартує у Дніпрі, коли саме? Він вже стартував, він почався 17 серпня. Зараз ми шукаємо жінок для участі у фокус-групі, ми будемо їх опитувати, які їм цікаві професії, а потім вже будемо співпрацювати з вищими навчальними закладами і їх будемо влаштовувати. Ви говорите, шукаємо жінок. Як ви їх шукаєте? У нас є об'ява «Елеос Україн», «Елеос Донецьк», всі можливі якісь там групи, які там переселенці, також ми даємо об'яви, що хто бажає, вони реєструються у Google формі, і ми обираємо, потім їх опитуємо.
На що зважаєте при виборі? Ну, у нас є певні критерії, які там опинилися в складних життєвих ситуаціях якихось. Якщо вони не мають можливості працювати за своїм фахом, або у нас у них ж може бути там якась професія, але курси підвищення кваліфікації. Багато хто з роботодавців там потребує, щоб якісь були свіжі знання. Ну, і от на це все спрямовано. Воно все. Зрозуміло, дякую. Пані Наталія, ви зазначили, що не лише у Дніпрі так проходить. Яких ще містах і як він там реалізовується, цей проєкт? Так само одночасно з Дніпром стартував цей проєкт в Києві, Житомирі та Чернігові. Це, власне кажучи, вибір був очевидним, адже Дніпро і Київ – це міста, куди найбільше приїхало, найбільша кількість переселенців приїхала, а Чернігів і Житомир – це ті міста і області, які дуже сильно постраждали від російської агресії. Ну, власне, як кажучи, як і Київ і Дніпро, але ну просто, що тут більше скупчення переселенців. Тому одночасно це 4 міста, і реалізується він так само. Так само Google форми заповнюються для фокус-груп, так само відбираються учасниці, навчальні заклади, і буде проходити одночасно навчання. Пані Анастасію, як та хто може саме у Дніпрі долучитись до цього? Що для цього потрібно? Яка жінка для цього підходить? Та усі жінки підходять. Якщо в них є бажання, вони можуть заповнити цю Google форму. І знайти місцеві... її можна на сайті громадської організації, так? Так, так. Вона є на сайті. На соціальних сторінках да. ЛС Україна. ЛС да, Україна. Вони заповнюють анкету, там всі питання є, там нічого складного такого немає. Ну, якщо в них є бажання, вони бажають навчатися, будь ласка, можуть приходити. І місцеві також заповнюють і можуть брати участь. Скільки вже зареєструвались? На сьогоднішній момент, я дивилася, сьогодні по Дніпру зареєструвалося вже 16 жінок. Угу. Ну, чекаємо далі. На які результати очікуєте? Ну, на дуже гарні. Можна я додам, на які результати? Загалом ми плануємо навчити, там допомогти навчитися отримати новий фах, нову спеціальність 220 жінкам. Тобто це така от буде когорта додатково обізнаних і фахово навчених жінок. Сподіваємося на плідну співпрацю з навчальними закладами і з малим та великим бізнесом. Адже ми прагнемо задовольнити кадрові потреби, власне кажучи, будь-якого підприємця. Тому що, ну, насправді, ми говоримо про те, що жінки втратили роботу, але і багато бізнесу втратило своїх фахових працівників. Тому тут, я думаю, буде взаємовигідна співпраця. А чи проводили напередодні якийсь моніторинг щодо кризового моменту саме втрати роботи, яка ситуація по цифрам, якщо знаєте? Ну, от насправді, от саме зараз, да, от в ці дні проходить якраз така фокус-група якраз і моніторингове дослідження, тому По цифрам я вам точно не скажу, але те, що ми коли готувалися робити цей проєкт, то за Держстатом 4,8 мільйона людей на сьогоднішній день втратили роботу. Із них це переважна більшість жінки. І те, що от потребує ринок праці, це і кухарі, і перукарі, і працівники автозаправочних станцій. Ну, тобто, це дуже широкий спектр професій. Вчителі, медичні сестри, тому що багато медичних сестер пішли зараз на війну. Так. І лікарні, і там поліклініки залишилися без фахівців. Тому спектр дуже великий. І насправді треба ще буде... Ми дивимося по ринку праці, орієнтуємося здебільшого на ринок праці, що потрібно сьогодні Україні, які фахівці, які професії, спеціальності. Але от точно я вам скажу, це після дослідження. Так, тобто будуть результати вже відомі трошки згодом. Пані Анастасія, як це виглядатиме на практиці? От жінка зареєструвалась, далі що? Потім ми проводимо фокус-групи, робимо опитування, за якою спеціальністю вона саме хоче піти навчатися. Шукаємо навчальні заклади і їх туди влаштовуємо. Саме проходить навчання, а потім в кінці ми вже будемо їх шукати їм місце праці. Це навчання буде безкоштовним? Безкоштовне, так.
Пані Наталі, до які навчальні заклади ви підключили до цього, чи вже із якимись вели розмову, і які бізнес-сфери, я так зрозуміла, теж ви підключили? Наразі ми будемо орієнтуватися, власне, на фокус-групи і на дослідження, по яким професіям, ну, що є на ринку праці затребуваним. Тому я думаю, що зараз така в нас хороша можливість в цій студії сказати навчальним закладам Дніпра, Києва, Житомира, Чернігова, да, що готуйтеся, у вас будуть нові учениці. Я хочу ще зазначити, що ЕЛЕОС Україна спільно з партнерськими, да, там, міжнародними благодійними організаціями, такими як IUCC, ми, власне кажучи, оплачуємо це навчання. Тобто у нас є певна сума грошей там, на одну учасницю від там, до 20 тисяч гривень, щоб вона пройшла навчання. Тобто це не маленька сума, це ще і можливість навчальним закладам, власне кажучи, поповнити свій бюджет і поповнити бюджет країни, ну, за рахунок навчання наших учасниць. Звісно. Скільки триватиме проєкт у Дніпрі? Цього який проміжок? Триває 6 місяців. Півроку, тобто за, да, півроку. Угу. Місяць – це все дослідження ринку праці, опитування жінок, а потім вже влаштування і 5 місяців навчання. Що далі очікує на учасниць? Ну, потім ми будемо їх намагатися влаштовувати на роботу. Я думаю, їм це дуже допоможе, тому що ми також багато стикаємося з тим, що до нас приходять люди, і вони кажуть, що нові професії є, але, ну, не можемо влаштуватися якось, не, або може якась вона не актуальна, щось там не вистачає, може якихось знань їм, або нема місця роботи. І тому ми будемо їм шукати. Підбирати, підбирати, так, їм роботу. Пані Наталя, скільки взагалом жінок внутрішньопереміщених осіб планується охопити в рамках участі цього проєкту? Ну, я вже говорила, ми плануємо охопити і випустити, да, дати професії 220 жінок. Я сподіваюся, що всі жінки дійдуть до кінця, прогулювати навчання не будуть, адже, ну, насправді, от Анастасія не сказала, але, ну, Анастасія сама є внутрішньопереміщеною особою з Маріуполя. І там, де зараз Анастасія працює, це такий великий волонтерський хаб в Дніпрі, то дуже багато приходить людей, які потребують зараз продуктових наборів, засобів гігієни і так далі. Ми хочемо зробити так, щоб у людей була можливість це придбати. Тому що насправді, ну, буду відвертою, закінчуються можливості і у донорів іноземних, і у місцевого бізнесу можливість просто надавати гуманітарну допомогу. Якщо ми, це 220 жінок, це, ну, уявіть собі, це 220 родин, адже, ну, якщо у жінки чоловік воює, або там, наприклад, є діти чи немає дітей, це не відміняє, що це може бути велика родина. Якщо 220 жінок випустяться, отримують професію і отримують можливість працювати і заробляти гроші, це автоматично зменшить її потребу іти і стояти в черзі в гуманітарний хаб для того, щоб отримати хоча б мінімальний продуктовий набір. Звісно, бо підтримка зараз необхідна кожному, українцю і українці, зокрема. А які професії зараз взагалі затребувані ви під час підготовки до проєкту? Ви ж моніторили, певно, щоб зробити якісь висновки. Так, насправді і кухарі потрібні дуже сильно, і потрібні і водії, і жінки дуже зараз багато, я бачу за кермом по місту дуже багато жінок, і перукарі потрібні, і, ну, от здебільшого якісь такі професії прикладні більше, але і вчителів дуже багато, тому що, ну, більшість виїхали за кордон. Власне кажучи, і сфера освіти, і сфера медицини, і сфера торгівлі залишилася в такому вакуумі і потребують нових сил і нових фахівців. Пані Анастасія, пані Наталі зазначила, що ви внутрішньопереміщена особа також з Маріуполя. Скажіть, будь ласка, як у вас з досвідом, з вибором професії, з роботою було, коли ви переїхали, і з яким проміжком ви знайшли собі роботу? Ну, на даний час я також являюся безробітною, тому що коли ми сюди переїхали, теж ми переїхали до родичів, ми взагалі не знали, що нам робити і куди діватися. Ми взагалі думали, що зараз трошки-трошки-трошки ми поїмо додому. Але цього не сталося, ми взагалі чекаємо повернення додому. І ось куди ти не приходиш, або якісь ти там
приходиш на співбесіду, вони потребують якихось, от якщо в тебе навіть є професія яка, вони, а які курси ви останній час проходили, а якийсь там у вас досвід роботи. І ну, це актуально, тому що жінки, вони також, якщо їм треба було якийсь певний час адаптуватися, не одразу ж бігти шукати роботу. І час іде, а якихось от свіжих знань в них немає. Тому, я ж кажу, ми потім організували волонтерський центр, і якось ми там втягнулися і почали працювати там. І ось так ми працюємо. Тобто основні вимоги роботодавців, так, це якісь повинні бути курси, якийсь ще досвід певний, крім вашого здобутого фаху. Так, все, ну. І це є однією з проблемою з працевлаштуванням. Так, більшість потребують саме цього. Ви зазначили, що ви працюєте в волонтерському центрі, так, ви чули сотні, тисячі, можливо, історій жінок, які шукають собі роботу. Що ви від них ще чули? На що треба зважати? Ну, таких якихось певних зауважень немає. Я ж кажу, ось так от у нас є ось одна вчителька, вона каже, їх роботодавець, ну, якось він, звісно, не може їх змусити, але він каже, ну, може, якісь там, ви ж працюєте з дітьми, може, якісь у вас там курси психологічні ви проходили, або, а на це треба все виділяти кошти, і сім'я, і те, і все, і треба якось працювати, і нема можливості в них ще виділяти цей квартиру, треба їм оплачувати, і дітям також харчування, і хоч вони не ходять до школи, треба якісь все одно щось покупати їм, і коштів не вистачає. І вони кажуть, ми б з радістю, але ну де виділити ці кошти? Квартири дуже дорогі, все дуже дороге, навіть якщо дві особи працює, не вистачає. Так, дійсно, тому проблема є, проблема існує, і вона не однієї людини, а цілої спільноти. І добре, що є такий проєкт, який можуть скористатися ці жінки. Пані Наталі, хотіла щось додати. Ні, я просто хотіла сказати, що насправді все, що зараз робиться, це унікальна можливість для кожної жінки, для кожного чоловіка, для кожного, хто живе в Україні, себе реалізувати. Тому що говорять, що під час війни, там, можливо, треба там притихнути і сидіти. Ні, насправді, коли відбуваються зміни, а те, що відбувається зараз в Україні, це радикальні, кардинальні зміни. Суспільство і кожен з нас особисто має вміти підлаштуватися, і не просто підлаштуватися, а навчитися існувати в тих умовах. І для того, щоб вижити, для того, щоб потім іти далі, відбудовувати країну, відбудовувати свої будинки, свої міста, свою особисту якусь, свій особистий простір, ми маємо навчитися часу йти, з часом йти в ногу, і з подіями, які в нас відбуваються, йти в ногу. Тому я категорично запрошую всіх жінок, які відчувають собі сили, бажання змінюватися, бажання працювати, бути фінансово незалежними, мати нові знання, приходьте, будь ласка, реєструйтеся, Київ, Дніпро, Житомир, Чернігів, в кого є родичі, близькі, передавайте. Заходьте на сторінки громадської організації «ЛОС Україна» на Фейсбуці і реєструйтеся, приходьте, навчайтеся і отримуйте нові професії, нові знання. І, що важливо, свою економічну спроможність підвищити, тому що ми потрібні Україні. Дійсно, це так. Пані Анастасія, можливо, хочете додати щось для жінок, які не наважуються зареєструватись, подати цю заявку? Ну, що я можу їм побажати? Сміливості, тому що треба якось жити далі, і вірити в майбутнє, і вірити в нашу перемогу, що ми повернемось додому. Нам треба, там будуть нові спеціалісти, які будуть підіймати наші міста. Тому нехай не бояться, ми в них віримо, ми підтримаємо, як можемо, і будемо допомагати їм всім, чим зможемо. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про соціальний проєкт для жінок, який стартує у Дніпрі та ще кількох містах України. В гостях нашої студії були координаторка проєкту міста Київ, представниця громадської організації «ЕЛЕОС Україна» Наталія Гейман, координаторка проєкту міста Дніпро, представниця громадської організації «ЕЛЕОС Україна» Анастасія Перетядько. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».